Мене звати Яна Колесниченко, я співвласниця компанії GreenTech і її SEO. Ми займаємося проєктуванням в BIM-технології, це 3D-моделювання будинків і за технологією Fachwerk. Це модульні екологічні енергоефективні будинки, ну, за європейськими стандартами. Насправді, ну, 24-те воно було, як і для всіх, то був шок. І ми ще живемо в такій територіальній місцевості, це біля зернового терміналу, у нас там все дуже гучно. Оце якраз, у нас був якраз, ми вивчали матеріал один, це плити CLT, і які допомагають цю модульність зробити і допомагають зробити багатоповерхівки. І, скажімо так, щоб не з'їхати з глузду, то ми почали більше влазити, а що можна робити, що роблять з цими плитами взагалі. В Європі, до Європи почали там листування і дивитися, які проекти є. І до цього ми дійшли, що це буде ще швидше, ще більш там екологічне і таке те, що з модульного, що ніхто не може наразі там з українських компаній, дуже мало хто може пропонувати, це багатоповерховість. А це якраз не просто кубрик, та, а то якщо ми беремо там, ну, на декілька сімей будинок, то він може бути там 3-4. Ми, в принципі, з цим і почали проєктування. Тобто ми з цього і воно якось само собою витягнуло емоційно подолати цю кризу психологічно, тому що ми почали крутити от і ідеї, а воно, коли ти в ідеях, коли ти працюєш, то не так зависаєш на проблематики. І, в принципі, то воно саме привело до того, що ми просто розробили цю лінійку модулів, а зараз ми вже прийшли до того, що ми можемо пропонувати повністю еко, це і адмінбудівлі, і навчальні заклади, там дитсадки, і варіації котеджів. І це все в одному проєкті. У нас як краш-тест, краш-менеджмент, він виходить майже з періодичністю там 2-3 місяці. Тобто ми постійно вирішуємо якусь задачу. Тому що перше був особовий спочатку війна, і ми, в принципі, да, випали. Потім це відтік повністю, фактично 90% кадрів, вони виїхали. Ми почали навчати, у нас замовники також зникли. Да? Один замовник сказав, що ні. Я люблю свою країну, я буду будувати. І, в принципі, я йому дуже за це щиро вдячна, бо він, в принципі, так повірив, і ми з ним. І ми зайшли в виробництво. Наразі в нас там то, що 3000 метрів квадратних – це виробництво. Наразі це, в принципі, воно буде виготовляється, і воно може, будинок може поїхати в будь-яку точку Європи, не тільки України, і за потреби. І просто був такий запит саме у наших замовників. Вони втратили житло в Донецьку, що будинок, вони дуже розповідали цю жахливу історію, коли вони втратили своє житло. І вони ніяк не могли вирішити також, що проєктувати, що робити. А ця технологія дозволяє забрати будинок з собою. Зараз зрозуміло, що в Україні такий час, але проблема житла, вона, в принципі, наразі дуже актуальна в усьому світі. І житло, яке буде енергоефективним, екологічним, і при цьому воно не буде схоже там на будку, а воно буде естетично, і це не трак, не трейлер, тобто це актуально. Тобто, і це все, в принципі, воно якось само собою згенерувалося в одну якусь таку ціль і реалізацію. Наразі була навіть вчора на навчанні. Одна із соціальних тем – волонтерство. Я от просто для себе, ми виїжджали до Херсону і на гуманітарку просто від себе. Тобто ми збирали і там, скажімо так, тільки від'їхали, був сразу ж прильот. І, ну, психологічно я зрозуміла, що я не можу витягнути всі ці реалії, да, мені важко, але і, знаєте, кожен повинен бути на своєму місці. І для мене
було таке як розшарення, що я намагалася все зробити. Ми і збирали, і відправляли. Потім зараз прийшло таке осознання того, що як ти можеш бути ефективнішим, більш ефективнішим. І я зрозуміла, що ефективнішим я буду тоді, коли я буду в достатку. Тобто, коли я буду сама себе задовольню, то я зможу максимально більше віддати. І наразі, тобто, я ж кажу, це, от, наприклад, навчання одне з моїх, це фандрайзинг і написання грантів для волонтерського центру. Зараз подали декілька заявок. Одна з заявок – це створення дитячої кімнати для ВПО і для жінок. Це актуальна тема. Ще у нас наші працівники, ті, хто частина, хтось виїхав, а хтось знаходиться на нулі. І наразі збираємо для нього от, на кінець тижня там, ну, допомогу. Там він періодично дзвонить і що йому потрібно, тобто їх там 52 чоловіки. Ми гігієну чи ще щось так, від себе. Тобто, і кидаємо клич по знайомим і збираємо машину, якось передаємо. Тобто, як можемо. Ми просто зараз прийшли до такого висновку, і саме що я почала там для себе там фандрайзить і цікавитися тематикою грантами. І наразі мене цікавить грант, це співпраця із центром психологічної реабілітації, тому що я подивилася статистику. У нас дуже багато ветеранів та ВПО, людей, які а нам, в принципі, ми також підійшли до того питання, що якщо людина навіть там втратила кінцівку, то ми можемо перенавчити. Бо ми це вже і так робили, і він, в принципі, може виконувати якісь операційні роботи. І зараз ми, я сподіваюся, що ми зможемо реалізувати цей проєкт, бо ми зараз тільки розроблюємо програму в плані співпраці психологічна реабілітація і створення робочого класу на виробництві з перенавчанням або надавання кваліфікації для будування і збірки модульних будинків у нас з працевлаштуванням, тобто відбором. Тобто ми можемо давати людям нову професію і ті, які можуть знову асимілюватися в нашому суспільстві після бойових дій. Український продукт на європейський ринок. І з тим, щоб ми максимально креативно, тобто я бачила інтерв'ю з Байрактар, і ось, якщо чесно, я хочу такий завод з будівництвом по зборки, то ми є повністю вже ця лінія, ця, ну, тобто я, ми знаємо, яке обладнання, як його встановити, тобто я вже знаю це. Я по цьому заводі вже ходю. Але основна складова, тобто, щоб це не просто був завод, а приклади Google, да, там, приклади, тобто ти, от, наприклад, я ж кажу, що як Байрактар, тож ти прийшов, ти не знаєш, що ти, ну, я коли побачила, я була в шоці, тому що ніякого натяку, що це воєнний об'єкт, і що там якась, то більше якийсь каворкінг, да, і в нас, я хочу таку, от, нового типу виробництво в Україні, мені в Одесі і на Європу. Ось так це. Оце така, скажімо, така мрія, щоб до нас щоб приїжджали вони на екскурсію. Не ми, а вони.